збільшити витрати з бюджету Тернопільської громади на фінансування ЗСУ до 15%. Що ще вимагали люди під час акції біля Тернопільської міськради? Поводитися з вибухівкою та зброєю, а також надавати першу допомогу вчать курсантів Тернопільського коледжу під час чотириденного вишколу. Самостійно вивчив мову програмування і розробив телеграмного бота. 16-річний Арсен Горобець створив путівник Тернополем. Ганьба! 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 Дайте гроші ЗСУ! Дайте гроші ЗСУ! З плакатами бруківка після перемоги, новий асфальт дорівнює смерті на фронті, ЗСУ в першу чергу. Люди вийшли на акцію до Тернопільської міської ради. Мати загиблого військовослужбовця Софія Курик розповіла, чому долучилася до неї. Ну для чого нам ті гроші, як нам завтра ми не будемо мати міста нашого, як прийдуть варвари, які 300 років нас мордують. Для чого? Або ми маємо якісь ідеали, або ми маємо якісь ідеї, або ми ті самі малі, які з нами нущаються 300 років. Ми не будемо краще за них. І сидіти сьогодні вдома я просто не можу. Організатори акції – ініціативна група ЗСУ в першу чергу. До неї входять волонтери, учасники бойових дій та рідні військовослужбовців. Голова групи – дружина військовослужбовця, який зник безвісти 9 місяців тому, Ольга Томошенко. Жінка розповідає, серед вимог – збільшення витрат бюджету на фінансування ЗСУ до 15%. Розпочинаємо ми нашу акцію з проханням, вимогою переформатувати бюджет міста для того, щоб не витрачати гроші на некритичні потреби. Так як мер – це представник нашого міста, в нього також на першому місці мають бути наші захисники. Ольга Тимошенко каже про те, що акція відбудеться, міського голову Тернополя Сергія Надала та депутатів повідомляли. Попередньо до міської ради тернополяни надсилали листи запрошення на акцію. Сергія Надала на акції не було. До тернополян вийшла речниця міської ради Мар'яна Зварич. Взагалі профінансовано, я вам скажу загальну суму, то що спочатку він 117 мільйонів, це те, що вже профінансовано станом на 1 вересня для наших захисників і по програмі обороноздатності. Спочатку війни. 2% міського бюджету в порівнянні з іншими містами, які виділяють 20%. Ви вважаєте достатньо для нашої перемоги? Ці дані є некоректними, ті, що вони написали. За правопорядком під час акції стежила поліція діалогу. Порушень під час заходу не було, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Такі акції вже відбувалися біля міськрад Львова, Одеси та Києва, розповіла Ольга Тимошенко. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільні новини, Тернопіль. Так навчають курсантів у військово-патріотичному таборі «Подільсько-Волинська Січ». На табірний збір приїхали 140 першокурсників Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою, розповів начальник коледжу полковник Вадим Ластовицький. Ворог справа. Через низ автомати. Ворог зліва. Ворог зліва. Заняття з військової підготовки проводить заступник начальника коледжу Роман Мельник. За його словами, для тренувань використовують навчальну зброю. Наша ціль – навчити дітей постояти за себе, постояти за свою родину і постояти за свою державу. Треба вивчити базу, тому зараз ми якраз даємо базу, тобто фундаментальні знання з військової підготовки. Що таке зброя, правила поводження з нею, як нею користуватися, коли її можна застосовувати. Швидше, давайте, ти ж на допомогу, швидше! На іншій локації в таборі «Подільсько-Волинська Січ» проводить заняття з домедичної підготовки інструктор Михайло з позивним «Цадік». Тут курсант Костянтин Михальчук накладає джгут. Розмотую турнікет, обвожу кругом ноги, підтягую максимально високо, затягую максимально сильно, фіксую його, роблю 3-4 оберти, щоб сильніше затягнулось. Ще одне завдання, яке мають виконати курсанти – знайти міни та розтяжки, каже старший офіцер-вихователь підполковник Володимир Сопків. Ми підозрюємо, що тут може бути міна під кутом 30 градусів від землі щупом, ножичком чи прапорцем шукаємо міни. Відчули звук? Так. Живуть курсанти у наметовому містечку. Це моя палатка, я тут відпочиваю з своєю подругою. Тут у нас все базове, це наші речі, матраци та чим ми будемо накриватися.
Начальник коледжу Вадим Ластовицький каже, що такі навчання організовують четвертий рік поспіль. Курс молодого бійця, де ми виїжджаємо в поле, тут знаходяться всі викладачі, відповідно, першого курсу, всі офіцери нашого навчального закладу, інструктори, де ми передаємо свій досвід і знання. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина. На одному зі стадіонів Тернополя тренується регбійна команда «Терен». Вправи з м'ячем виконує 23-річний Віктор Артемович. Він перший від початку повномасштабної війни прийшов у відпустку. Чоловік служить в одному з підрозділів Збройних сил України. Каже, більше півтора року не бігав з м'ячем. Прийшов побачити взагалі хлопців, з якими раніше займався, але зараз їх залишилося дуже мало. Та й прийшов побачити друзів, одним словом, тренера. Раніше хлопців старших було набагато більше. Була команда нормальна, десь нас бігло завжди 15-20 чоловік, а зараз з дітьми в переміжку. Гравець юнацької команди «Терен» Арсен Гавдьо грав разом з Віктором в одному складі команди до того, як він пішов до війська. Насправді стиль не змінився. Але видно, що фізично більше підготовлені. Він намагається, видно, що дивиться, не забуває про гру. Видно, що втратив навики. Доросла команда «Терену» від початку повномасштабної війни припинила виступи у чемпіонаті України через те, що частина гравців пішли захищати країну, розповів тренер команди Володимир Крутовський. Каже, колишні гравці клубу, коли приходять у відпустку, приєднуються до тренувань. Так, як Віктор Артемович. Ніхто не знав, що він до нас прийде. Я знав, а хлопці не знали. Я нікому нічого не говорив. Він прийшов на тренування. Всі ще бачили його, будучи маленькими, бачили, як він ще грав за нашу тернопільську команду. А тут вже от він воює, захищає нашу батьківщину. Але при цьому всьому він не забуває про регбі. Для хлопців це дуже важливо, тому що вони бачать, що в будь-яких обставинах, в будь-якій ситуації можна пам'ятати про свій улюблений вид спорту, і нічого не може стати помігою, коли ти любиш це, коли ти хочеш це грати. Віктор Артемович розповів, після війни планує продовжити грати регбі. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Розлив у квартирі невідому речовину та погрожував рідним. Таке повідомлення отримали приблизно о 6-й годині працівники Тернопільського районного управління поліції, розповідає старша слідча Любов Савчук-Москаль. Через розлиту речовину у квартирі почало диміти. Чоловік зачинився у кімнаті та наносив собі ножові поранення. Надалі співробітники роти поліції особливого призначення відчинили двері до вказаної кімнати та виявили чоловіка із тілесними ушкодженнями, які його подальшого доправили до лікувального закладу. Під час обшуків у квартирі поліцейські вилучили невідомі речовини, ножі та гвинтівку, розповідає Любов Савчук-Москаль. Міст пробірок та каністр, які знайшли, досліджують. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 342 та частиною 1 статті 320 Кримінального кодексу України. Ці статті передбачають обмеження волі до 3 років. Тренерка Христина Кабарівська проводить заняття з пілатесу для переселенок. Тренування відбуваються у просторі Вільна. На заняття прийшло 5 жінок. Сьогодні тренерка обрала вправи для спини та ніг. Працюємо з дівчатками кожного четверга. Тут приходять дівчатка, деколи бувають різні, деколи буває, що одні й ті самі дівчатка, в мене вже є постійні клієнти навіть. Ми весь час вдосконалюємося вміння, навики, і я бачу навіть дуже класні результати після цих програм, що ми займаємось один раз в тиждень. Психологиня простору Вільна Людмила Богуцька каже, такі заняття – це терапія, яка допомагає жінкам знизити рівень стресу. Саме наш пілатес, стретчинг, фітнес і різні види танців, які в нас також бувають в просторі, вони покликані на те, щоб жінка з допомогою саме фізичного навантаження допомогла своєму тілу прожити психічно, в тому числі, ті процеси, які вона мусить прожити. Антоніна Кознєцова вчетверте приходить на пілатес. Вона переселенка із Херсонської області. Це нам дуже-дуже потрібно, правда, щоб трошки розслабити свій організм. Правда, в нас дуже багато стресів. Намагаюся не думати за це, але все рівно воно в голову лізе і не,
ніде звідси не дінеться. Я дуже вдячна, що є така організація безкоштовно. Вони приймають, дуже люб'язні, дуже завжди з позитивом. Ми сюди з задоволенням. Як випадає хвилинка, я йду сюди. Ольга Федорова із Донецької області відвідує заняття з пілатесу півроку. Завдяки цим заняттям я, скажімо так, вийшла з депресії. Поэтому я займаюся регулярно. Простір «Вільна» у Тернополі відкрили завдяки фонду ООН у галузі народонаселення. Його започаткували для фізичного і психологічного розвитку жінок, каже менеджерка простору Уляна Іванах. Переважно наш простір відвідують внутрішньопереміщені особи. Жінки – це віком від 20-30 років, і тобто вікових обмежень у нас немає. Різна вікова категорія, також різний статус. Від початку відкриття в нашому просторі вже було організовано більше 600 групових заходів. В загальному наш простір відвідали вже більше 4000 жінок. Наталія Бунчук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Історичні місця Тернополя, легенди про місто, події та новини. Таку інформацію можна знайти за допомогою бота-екскурсовода Тернополем у Телеграмі. Тернопіль гайд створив 16-річний Арсен Горобець із Тернополя. Я вивчив, як робити телеграм-боти і захотів зробити щось сам для практики. І прийшла така ідея просто зробити цікаві місця, екскурсії, але спочатку в планах не було запустити його для суспільства. Чисто для себе я побачив, що він цікавий, що може приносити користь. Арсен каже, над створенням бота працював 2 місяці. Для цього він самотужки вивчив одну з мов програмування, а саме пройшов онлайн-курс та переглядав відео в Ютубі. Програмуванням цікавиться з 14 років. Бот-гід Тернополем – це його перша серйозна розробка, каже Арсен. З самого початку потрібно зайти в Telegram-бот від Telegram і створити бот в ньому. Тоді у вас буде ID вашого бота, і в будь-якій програмі для програмування вставляється це ID, і знизу пишеться команди, просто от екскурсія. От зчитується ця команда і виконується все, що під нею. Ну, а щоб прописати, як воно має працювати, потрібно знати мову програмування. Більшість фото, які пропонує бот, Арсен зробив сам. Більшість мої, але є, я точно пам'ятаю, фотка озера. Я не міг сфотографувати просто фізично озеро зверху, тому мені довелося взяти з інтернету. А всі інші я літом поїхав зранку, пофотографував і вставив, що було все моє. Школяр каже, постійно вдосконалює свого бота та враховує зауваження, які йому надходять. Функцію благодійності, наприклад, так як я зараз хочу додати, планую, з зборами коштів якимись хорошими, які точно передають гроші на армію, надійними, так би мовити. Станом на 13 вересня його ботом скористалося 390 людей, розповідає Арсен. Серед них – однокласники хлопця. Він навчається в 11-му ліцейному англійському класі Тернопільської школи номер 6. Так, звісно, скористалася він кожного дня у нагоді, тому що тут можна подивитися погоду і, наприклад, зранку, коли ти одягаєшся це саме до школи, тут розписано все, наприклад, куди можна піти, коли ти вперше приїхав до Тернополя, історія міста. Мені здається, це буде дуже цікаво для усіх, не лише для тернополян. Арсен каже, у майбутньому мріє стати програмістом і вже має пропозиції співпраці. На запитання, чому зацікавився програмуванням, він відповідає. Я думаю, тому що я люблю вирішувати якісь такі складні задачі. І взагалі мені це цікаво. Ну, звичайно, я дуже щасливий, що в мене вийшло, я дійшов до цього. Лілія Лобор, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.